Очки, годинник та все, ніжничок. І тим самим ви отримуєте також оплату в Україні. Типу, ми стоїмо в ветеринарних організаціях на високих рангах, і доступно, щоб ми дали вам оплату. Ой, Типу, ви я одразу там станете вибачаю, на якісь хороші що ранки. це хорошо Не заводів. потрібно буде самому підніматися по гроші, там, чи здавати так далі екзамени. Ви отримуєте одразу там в Крамі, наприклад, отримуєте одразу там шостий ранг, снігне в Крамі і можете їздити трасу, грабити магазини і так далі. Ай, Або так якщо що таке? хочете, ви можете там розвиватися в своєї рекрутерства і приймати людей в фракцію. Ну це теж там під питанням, тому що це потрібно знати правила. Ну, в Крамі також потрібно знати правила, але. Можливо, у вас якісь питання є до мене? Ти Можна я звідки? зразу? Польща. Я? Чуть Да. що? Діма. А, я з Польщі. Кажи, Дім. А що таке? Так он, зайди ж Просто. в этот, в сім'ю, в Discord, в этот, сказали, зайти в Там же Discord, тебе не просто на знайомиться. українській. В смислі? Ну я з Хмельницької області взагалі. Якою? Хмельницької. В Discord, в этом, в сім'ю ти зайшов? Тільки включи этот, Я хочу рацію, що ти одразу нажимав на додати, кнопку що далі. після, ну, ви зараз починаєте, можете починати виконувати завдання на ще піднятися на другий ранг. Що ти робиш? А тим часом ви знайомитесь з нами усіма, і ми Discord, знайомимось з зайди, вами. голосовий. Якщо раптом вам щось не подобається, ну, у вас на це А, тиждень так знайомства є по голос і факту. этот, І якщо вам не рад, і звук, подобається, що чи там якимось такое, іншим може і рацію причинам, поставив, ви можете і просто, кнопку ну, звуку нічого поставив, нам щоб по не кнопці сказати. говорити. Ну, точніше, це зарізано не віддавати, прізвище не змінюєте, і просто ходите. А якщо вирішуєте залишатись, тоді вже змінюєте прізвище, залізо, і ми вам там дещо теж даємо. На що? Ну, і залишаєтесь з нами. От. Самі, типу, що буде потрібно зробити, щоб підвищитись до такого-то, такого-то рангу. Вище у вас є канал системи підвищень, жовтий трикутник. Прочитайте її, будь ласка, щоб було. Ні, да тут сім'ї нормально, чув. Так, а 2,5 тисячі нас є железами, получать? будинок, великий особняк, у нас є машини вже, там 5 машин, і, а, 6 машин буде, да. Два лимузина і машина. Них машин дохуя, чув. 5 машин, два Зараз ми ще лімузини і будемо 600, збирати коротше. гроші там на круті машини, байки з 1000, щоб усі члени родини могли користуватися їми так само, у вас буде доступ до них. Чуєш, Ванзе, хто мені закрив доступ Так. до складу? Так Алек же тобі вчора дав, ти забрав і він закрив, напевно. А, до нього не було доступу? А, окей. Це ж до Антоніо, він же як за монеткою. А що, ну тільки за А монетки що тобі можна? треба на Тебе складі? немає. Та ні, я сьогодні просто прийшов положити ці Там залізо пустий назад. зараз склад. А, цей, уже Артемку вписали, да, що він поклав 5 лямів? Да, там Артем, короче, все забрав зі складу, з холодильника, щоб не забути, коли будинок продавати. Ага. Віддавати. Може, з машини краще забрати також? Ні, А з машини машини воно пускай. не пропаде. Окей. Ну все тоді. Можемо що? Можемо, я можу зараз зайти будинок, мені піддасиш. Кого? Ну, щоб я зробив 20 гарашку. Так кажу, що Алекса нема. А де він? Чому В спить так одну пізно? годину зробимо, откуда я знаю? О, що сталося? Та тебе обсуждаємо. Чуєш ти, хуїла дурна, блядь. Ти яке право маєш мене осуждати? Короче, чуєш, Даня? Обсуждаємо, дурак, блядь. Просили ти передати, що ваші, блядь, ЛТТ, це ж Обсуждаємо. пси їбані там продавали. Єбать, ти що, шляпа йобнулась нахуй, чи Давай. що? Єбать, ти корч галімий нахуй. Так, ладно, все, типу. Його мене йобнули на титулі, блядь, якийсь тіп. Хто тебе? Ти Зараз ми заповнив беремо. його? Ти заповнив його У мене цей? откат є, откат є. А, Антоніо. Кажу, у мене откат є, сохрани. Не ти.